50 відтінків червоного, в яких, можливо, просто загубитись, але не з нами. Як обирати та з чим носити? І головна родзинка, що таке марсала та яке вона відношення має до червоного? Ягідні та винні відтінки – одні з найтоповіших у цьому сезоні, і ми не могли не звернути на них уваги. Бургундське вино або, наприклад, марсала перетворюють будь-який образ майже на витвір мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про такий відтінок, як марсала. Як його правильно носити, обирати та взагалі, наскільки він актуальний в цьому сезоні. Оттенок марсала в этом сезоне один из самых модных цветов, который используют все дизайнеры мира в своих модных коллекциях и презентуют этот цвет как цвет осень-зима 2017-2018 года. Что же такое цвет марсала? Это винные оттенки, это цвет перебродившего виски. И в прошлом сезоне цвет марсала был актуален, и в этом сезоне также оттенки этого цвета являются популярными. Варіантів одягу безліч – від білизняних суконь до теплих пальт. Але ж як правильно обирати речі таких відтінків? Якщо ми говоримо про лук у такій колірній гамі, на що треба звернути увагу, або на які речі, обираючи для себе саме речі кольору марсала? Цвет марсала подходит не всем девушкам, так как цвет достаточно специфический. И для цветотипа славянской внешности цвет марсала нужно использовать с осторожностью, так как он достаточно теплый. А цветотипу славянской внешности лучше использовать холодные оттенки. Но не стоит расстраиваться. Потому что цвет марсала можно также использовать в аксессуарах, которые вы можете дополнять свой образ. Также можно использовать этот цвет в обуви, либо в украшениях. Но для тех девушек, которым этот цвет действительно подойдет, можно создавать и тото-луки, которые будут очень уместны в этом сезоне, так как в этом сезоне это стало максимально, обрело максимальную популярность. Ось що у нас вийшло. Перший брючний тото-лук кольору кави з льодом, який ми доповнили рюкзаком відтінку марсала. У поєднанні це дало дуже стильний та ексклюзивний образ. Марсала та чорний – одне з найвигідніших колірних поєднань. У нашому наступному образі дуже комфортна блуза вільного покрою та класичні укорочені штанці. І на завершення – масивні байкерські черевики та рюкзак XL знову ж таки відтінку марсала. Якщо ми поговоримо про червоний колір, чи має він відношення до кольору марсала? Для всіх дівчат, яким не дуже підходить цвіт марсала, у мене отлична новина. Ви можете в цьому сезоні використовувати і інші оттінки красного. В частності, цвіт гренадін дуже актуальний також в цьому сезоні на рівні з винним цвітом. Тому не стесняйтесь, не переживайте, беріть любой красный оттенок, ну, лучше тот, который вам подходит, и носите его. Носите чаще, потому что красный цвет, он не только актуальный и стильный, но он еще очень женственный и очень эффектно преподнесет ваши достоинства. К примеру, вот красный-черный, как может выглядеть, клетка очень нежно, очень аккуратно добавлен черный цвет, но тем не менее в сочетании смотрится достаточно эффектно. І ягідка нашого сюжетного тістечка – червона сукня Максі. Дуже простого і водночас елегантного крою на запах. В доповнення чорними шовковими босоніжками та міні-шкіряним рюкзачком червоно-чорного міксу. Тож, як ви бачите, відтінки червоного можна назвати досить демократичними. Але за умови шанобливого підходу при виборі речей цієї колірної гами –